Арт-Сіті, як і багато хто з вас, не полюбляє зиму. Тому ми підготували сюжет з літа про те, як Арт-Сіті відвідала виставку Маші Шубіної у Ботанічному саду. Українська художниця Маша Шубіна презентувала нову персональну виставку «Lost and Found Adaptation». І не де-небудь, а в Київському ботанічному саду. На території наукової частини поблизу оранжереї розташувалися вже звичні транспортні контейнери, навколо яких під відкритим небом і проходила головна вечірка з нагоди запуску арт-проекту. Почему вот сад? Роботи в Індії рисувались, вони в таких... Типа тропіках, як там партизанів, ховаюся, і воно вже переплутано, де я, де природа. Локація, на якій розгорнулася виставка, виявилася для художниці досить успішною. У ботанічному саду не тільки підтримали ідею арт-презентації, а й допустили її на громадських засадах, без будь-яких орендних ставок. Lost and found adaptation. Що ти теряла, що знаходила, де адаптувалась? Теряли корни, теряли связь с природой, потом ее в результате находили. Происходили какие-то перетрубации, своего рода адаптация. Адаптация и в современном, да, каком-то творческом аспекте, и природно-биологическом. То есть это то, с чем мы сталкиваемся каждый день. Я недавно на Art Miami ездила и видела пару таких художников, которые работают приблизительно в таком же жанре и, в принципе, используют практически такой же художественный язык. Я сама удивилась, честно говоря, этому. Вообще, в последнее время иногда бывает, что говорят, вот, Маша Шубина вторична. Вот прокомментируй это. У нас вообще трудно быть не вторичным, потому что импрессионисты в свое время и пуантилисты, да, начали там одни рисовать настроение и свет, а другие рисовать точечками. Поэтому говорить, что может быть что-то абсолютно новое, я не верю в это. Данный проект, он идет под эгидой своего собственного стиля, как мне кажется, который я придумала и развиваю, называется гиперпримитивизм. Уявити картини, написані під час подорожі на Гоа, всередині залізних боксів для утилізації відходів. Такий прийом Маша Шубіна обрала не вперше. Але, як і колись, це викликало дискусії серед численних гостей. Більшість жартома відзначали органічність, що відбувається. Адже навіть свій стиль в одязі художниця іронічно називає сміттєвим. Вдосталь насолодившись мистецтвом, цінителі прекрасного усамітнилися на садовій алеї обговорити побачене і плавно перейти до обговорення насущних тем. І тільки один запрошений дивився на все згори – діджей, який грає сети на даху одного з контейнерів.